Сьогодні в нас спочатку була екскурсія бібліотекою, включаючи нижні поверхи архівів бібліотеки. Їх тут ще два вниз від того, де ми заходимо. А будуть презентації громадських організацій, будуть настільні ігри, які відбуваються паралельно з презентаціями. Паралельно з цим буде відбуватися лекція від Олександра Котеса про місця визначні Луцька, в загальному про історичне значення Луцька. Паралельно з цим буде діяти фотозона. І завершиться все це дійство акустичною годиною. Мені захід дуже подобається. Це він якийсь дуже такий незвичний, нестандартний бібліотеці. Нас завели в підземелля, ми походили, подивилися на ці тисячі книжок, які там знаходяться. Так само зараз дуже цікаво будуть презентації Гармидеру, Стендалю, Брейншторму, цих різних організацій. Людям показують, що можна робити в місті, що тут дуже цікаво. Багато різних заходів можна відвідувати. Це дійсно дуже надихає і мені тут дуже подобається.